Чи знайомі ви з Університетом Україна? Якщо потрібна якісна освіта, дивіться сюжет уважно. Сучасний, красивий зовні та потужний зсередини відкритий Міжнародний університет розвитку людини Україна є закладом вищої освіти 4-го рівня акредитації. Справді окраса Святошинського району міста Києва. В Університеті Україна вдало поєднується досвід провідних педагогів, викладачів, професорів та інноваційні підходи до організації навчального і виховного процесів. Які професії можна здобути в Університеті Україна? Спектр напрямів навчання дуже широкий – понад 100 спеціальностей та спеціалізацій. Запроваджено і успішно реалізовується система ступеневої освіти. Тобто ви можете вступити до Університету Україна після 9 класу, а вийти з його стін – доктором наук. У процесі навчання студенти мають можливість використовувати сучасне обладнання, новітні технології. В Університеті Україна створено багато сучасних лабораторій, експериментальних майданчиків. І все це відкрито для студентів щодня і дає можливість проводити науково-дослідну діяльність. Університет Україна – відкритий світу. Запроваджено систему подвійних дипломів. А це означає, що українські студенти, навчаючись на рідній землі, мають можливість здобувати освіту паралельно ще в одному навчальному закладі за кордоном, їздити на практику, переймати іноземний досвід. За цією системою випускники Університету Україна отримують додатково диплом зарубіжного навчального закладу. Іноземні студенти також навчаються у нас. На високому рівні практична підготовка, що дозволяє випускникам бути впевненими у своїх професійних навичках і підготовленими до першого робочого місця. Університет Україна пишається своїми випускниками, які не просто вдало працевлаштовуються, а ще й прославляють ім'я «Альма-Матер» у провідних структурах, компаніях, підприємствах. Зі стін цього навчального закладу вийшли відомі державні діячі – управлінці, журналісти, письменники, економісти. Цей перелік можна довго продовжувати. Зверніть увагу! Університет Україна має 8 навчально-наукових підрозділів у Києві та 32 територіально відокремлених в різних куточках нашої країни. Тож не обов'язково їхати на навчання до Києва. Якісна освіта доступна не лише в столиці. А ще в цьому навчальному закладі дуже крута атмосфера. Дійсно дружня, тепла та затишна. Студентське життя веселе і різнобарвне. Тож приєднуйтесь до творчого і активного колективу Університету Україна.